Доброго дня, шановні глядачі. Що ж, саме перед новорічними святами час підводити підсумки. І сьогодні в студії у нас Андрій Зінченко, директор департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства України. Дуже поважна посада. Пане Андрію у нас відповідає за все, що у нас є в водоймах. Ну, а Микола Дмитровський, всі ми його дуже чудово вже знаємо, начальник оперативного відділу Держрибагентства. Він відповідає за те, що випускає Андрій Миколаївич наші водойми за збереження. І так, друзі, почнемо, напевно, Андрію Миколаївичу, з вами. Я рахую, цей рік у нас пройшов, скажімо так, не то що вдало, а дуже і дуже непогано. Ми маємо дуже гарні результати в нашій роботі, яких, ну, скажімо так, за минулі роки такого не було. І так почнемо з початку року. Що у нас сталося такого значущого, про що можна розповідати нашим глядачам? Дякую. Приємно бути присутнім у вашій студії. Дякую за запрошення. І, напевно, в першу чергу хотілося б зазначити, що Держрибагентство і за підтримки Міністерства агропромислового комплексу проводили і будемо проводити в майбутньому ті реформи і ті зміни, які запланували ще із 2022 року. Ну, в першу чергу, ми всі розуміємо, і це неодноразово вже наголошувалося як і представниками міністерства, так і головою Держрибагентства, що у нас на сьогоднішній день є основні цілі – це євроінтеграція і цифровізація галузі. То саме на другому хотілося б зупинитися трошки більше і довести до шановних глядачів результати по цифровізації, які пройшли в 2024 році. І насамперед це цифровізація в рамках розподілу квот, проведення аукціонів, які показали свою ефективність, свою прозорість, показали, що суб'єкти рибного господарства, які, скажімо так, приймають участь в аукціонах, не мають жодного контакту із посадовцями. Здійснюється все на прозорих конкурентних засадах. І дуже швидко. І дуже швидко. Тому вже другий рік поспіль відбулися, в 2024 році відбулися торги в електронній системі «Прозоро» щодо отримання права на укладання договору на спеціальне використання водних біоресурсів. Станом на сьогоднішній день Держрибагентством укладено 308 договорів на спеціальне використання водних біоресурсів по Україні. І ці 308 договорів за результатами проведених аукціонів принесли до місцевих бюджетів понад 50 мільйонів гривень. Я хотів би до порівняння, щоб ми не озвучили цифру, яка була до цього, скільки держава отримувала в грошовому еквіваленті. Тобто зараз у нас 58. До початку дії цієї інновації до місцевих бюджетів надходило від 13 до 15 мільйонів гривень. Тобто, ну... Зростання в рази. В рази, так. Да. Зростання в рази. Аукціони проходили відповідно до вимог постанови, яку наш законотворець, скажімо так, окреслив всі порядки, всі правила участі в цих аукціонах. В аукціонах приймали участь від 2 до 10 учасників. Найбільші, скажімо так, зростання вартості лоту від стартової ціни у нас відбувалися по лотам Дністровського лиману. І при стартовій вартості в 280 тисяч певні лоти куплялися за 3 і більше мільйона гривень. Тому
Це ще раз підтверджує те, що аукціонам жити, аукціонам удосконалюватись, робити все для того, щоб бізнесу було зручно працювати, отримувати право на вилов водних біоресурсів і тим самим забезпечувати ті вимоги, які ставить перед нами сьогодення. Тобто продовольча безпека країни – це по-перше. Андрій Миколаївич, ну це дуже чудово. Це було я пам'ятаю, весною цього року. Перші аукціони пройшли. Потім у нас стартував наш дуже амбітний проєкт – це є риба. Він був запущений в дію 5 липня, якщо не помиляюсь. Так. І про цей проєкт теж декілька слов. В праві 5 липня у нас стартувала така амбітна програма запуску єдиної електронної системи управління галуззю рибного господарства. Коротко між собою ми її називаємо «Є-риба», так зручніше нам. І 5 липня була запущена певна частина компонентів, тобто це, хочу попередити всіх, це не, скажімо так, на цьому ми не зупиняємося. Це процес не статичний, а я маю надію, що він буде розвиватися на протязі всього періоду, скільки буде працювати. По аналогії, наприклад, хочу маленький відступ зробити, і по аналогії подібних систем, які працюють зараз в рибній галузі в країнах Євросоюзу. В деяких країнах, наприклад, в Литві, Є-риба запущена була 10 років назад. І на протязі 10 років вони її удосконалювали, вносили зміни. Знову ж таки, зміни, які викликані якимись змінами нормативної або законодавчої бази, змінами, які бізнес вимагав, вносилися зміни. Тому це процес постійний і це процес покращення цієї системи. Станом на сьогоднішній день у нас запущені компоненти по електронному оформленню дозволів, електронному оформленню договорів на право спеціального використання, про те, що ми говорили перед цим. Також у нас запущений компонент автоматичного розподілу і маркування знарядь лову бирками. Є бірка. Встановленого зразка, так, є бирка. І ще на сьогоднішній день у нас запущена система ведення контролю промислових операцій і обліку водних біоресурсів, які здійснюють наші користувачі. В майбутньому, і це перспектива 25-го року, у нас ще, скажімо так, більша. У нас перспектива проведення інспекційної реформи. Досягнення цієї цілі також буде викладено і в Є-рибі шляхом поповнення компоненту по проведенню інспектувань. Також в нашу єдину державну електронну систему управління рибогосподарською галуззю буде включений компонент щодо обліку рибогосподарських водних об'єктів. Цей компонент на сьогоднішній день не на останніх стадіях, а, скажімо так, на завершальних стадіях наповнюється відповідною інформацією. Цей інструмент буде надзвичайно корисний не тільки бізнесу України, а і нашим любителям, які займаються любительським рибальством. До цього компоненту буде входити інформація. Наприклад, я приведу коротко те, що може зацікавити нашого глядача. Це будуть на карті, на інтерактивній карті буде видно рибогосподарські водні об'єкти. Також буде видно, чи здійснюєте там діяльність якимсь суб'єктом чи ні. Якщо вона здійснюється, то в якому порядку, тобто чи це аквакультура, чи це, можливо, спеціальне товарне рибне господарство. Також будуть на цих картах і на цих водоймах позначені місця, заборонені для вилову,
місця, які відносяться до природно-заповідного фонду і багато-багато іншої інформації. Буде зазначена по водоймам інформація щодо водних біоресурсів, які мешкають в цих водоймах. Тобто наш рибалка-любитель зможе вже бачити, в якій водоймі, які є водні біоресурси для того, щоб вже планувати свій відпочинок і своє дозвілля. До речі, вони всі ці наші нововведення дуже і дуже чекають, і дуже багато питань задається саме на цю тему. Коли будемо побачити, де можна порибалити, на що порибалити. От вам і відповідь від Андрія Зінченко. І я так рахую, що саме цей компонент буде вже запущено дуже і дуже скоро. Маємо надію і зробимо все можливе для того, щоб він в 2025 році вже побачив, скажімо так, своїх користувачів. Дуже чудово. Пане Андрію, ну все це добре, але я все ж хотів, щоб ми з вами торкнулися безпосередньо, що ми в цьому році зробили для наших водойм, скільки було вселення водних біоресурсів, в які водойми заселялися. Ну і як на сьогоднішній день, чим живуть наші аквакультурщики? Бо всі ми знаємо, що у всьому світі товарна риба – це десь більш ніж 60-70% поступає в продаж з аквакультури. У нас цей показник набагато менше на сьогоднішній день. Скажімо так, риба, яка вирощена в рамках сільськогосподарського виробництва по світу вже перевищує ті обсяги, які добуваються шляхом промислового вилову. Ці показники в Україні нижчі, але не набагато, і ми маємо перспективу. Україна має настільки таку велику кількість водойм, які можуть використовуватися в рибогосподарських цілях, що я думаю, що ми можемо перевершити 50% від промислового вилову в декілька разів. Тобто у нас дуже великі перспективи на розвиток аквакультури. От станом на сьогоднішній день аквакультура у нас є пріоритетом. І тим паче 24-й рік був оголошений роком аквакультури, тому що ми розуміємо, що діяльність таких суб'єктів господарювання може бути у пригоді всім ланкам нашої галузі. Що я маю на увазі? В першу чергу це суб'єкти, які займаються цим видом діяльності, вони можуть вирощувати товарну рибу, яка потім потрапляє до кінцевого споживача як харчовий продукт. Разом з тим є багато підприємств в Україні, які займаються вирощуванням рибопосадкового матеріалу. І рибопосадковий матеріал використовується як суб'єктами, які здійснюють спеціальне товарне рибне господарство, також використовується суб'єктами аквакультури, що здійснюють товарне виробництво. І, в свою чергу, такі суб'єкти можуть забезпечити нашу державу рибопосадковим матеріалом для зариблення наших рибогосподарських водойм, де здійснюється промисловий вилов риби. Тому це є надзвичайно важливий такий напрямок роботи. У нас в Україні, наприклад, за кошти в 2024 році, за кошти державного бюджету було вселено понад 480 тисяч екземплярів молоді риби у всі рибогосподарські водойми. Це здійснювали саме за кошти із обласних бюджетів. За компенсаційні кошти, тобто ті кошти, які отримуються внаслідок погіршення умов існування певних середовищ, то сплачуються компенсаційні кошти, і кошти використовуються також на зариблення цих водойм, де здійснюється. За компенсаційні кошти у нас вселено близько 180 тисяч екземплярів в наші водойми.
Також у нас існують і затверджені по всім областям так звані програми розвитку рибного господарства відповідно по кожній області. Вони можуть бути як окремими програмами, так можуть і входити як розділами в інші програми. Але основна їхня ціль – це проведення зариблення із майбутнім, скажімо так, промисловим виловом. Тобто ми говоримо про те, що зариблюються в основному рибогосподарські водні об'єкти, але, наприклад, в Полтавській області, в місті Кременчуг в цьому році вселялися водні біоресурси до малих річок для забезпечення їх, скажімо так, і забезпечення біомеліорації. Тобто рибогосподарської меліорації для чищення і також для забезпечення потреб наших рибалок-любителів. Так, і це проходило не один раз, тільки осінню. Протягом осені було 2 чи 3 зариблення Полтавської області. Перед цим була Черкаська область, Кам'янське водосховище, Кременчуцьке водосховище. Були в цьому році, як ніколи, випуск масштабний водних біоресурсів. І це дуже і дуже чудово. В тонах ми, напевно, не будемо казати. Бо... в тонах не будемо, бо там були і різні наважки рибопосадкового матеріалу, і були різні види. Взагалі-то рахується в екземплярах. Але ця програма, вона зроблена тільки на цей рік, на 24-й. Наскільки я знаю, що по Полтавський регіон буде працювати 4 роки з цією програмою. Тобто це буде робитися і навесні, і осінь. Як тільки рибопосадковий матеріал доходить до своєї кондиції, так скажемо, його вже можна брати і випускати. Кошти на це є. Але з вашого дозволу, за підтримки Міністерства промислового розвитку і Держрибагентства, ми зробили ще один, скажімо так, інструмент, і завдяки нашому законотворцю зробили ще один інструмент для того, щоб ще поліпшити і зробити кращим вселення водних біоресурсів і відновлення наших популяцій водних біоресурсів в рибогосподарських водних об'єктах. Мова йде про внесення змін до бюджетного кодексу. І завдяки цьому існує така інституція, як надходження коштів, які сплачені понад стартової ціни від аукціонів на право промислового вилову, будуть залучені ці кошти для проведення саме зариблення наших водойм. Цим ми можемо досягти одночасно декількох цілей. Наприклад, ми будемо підтримувати нашу аквакультуру, будемо розвивати її для того, щоб суб'єкти розуміли, що вони будуть приймати участь в цих аукціонах по продажу рибопосадкового матеріалу. Друге, ми гарантуємо нашому промислу, який приймає участь в електронних аукціонах, і сплачуючи кошти за ці аукціони, ми гарантуємо, що об'єкти рибогосподарської експлуатації будуть відновлюватися. Тобто те, що вони будуть виловлювати, не в повній обсязі, а в обсягах, визначених квотами, будуть поновлюватися в цих водоймах, і наші суб'єкти будуть розуміти, що в них перспективно є на подальші роки, буде запланована робота, і це буде розвивати бізнес. Ось такі, якщо коротко, досягнення такі, про які не соромно вже сказати і вам. Це все дуже чудово, Андрію Миколаївичу. Ми випускаємо, відтворюємо, а от за зберігання всього це відповідають наші рибоохоронні патрулі. І сьогодні з нами Дмитровський Микола, начальник оперативного відділу Держрибагентства України. З паном Миколою ми не один раз виходили в сумісні рейди суспільні. Ви все бачили на власні очі, як це все проходить. І дійсно, як не прикро,
все ж таки браконьєри у нас є на воді. В цьому році чомусь їх навіть побільшало, як на мою думку. Були дуже гучні і резонансні затримання, пане Микола. Будь ласка, розкажіть, чим ви займаєтесь, бо дуже багато наших глядачів чомусь думають, що рибоохоронні патрулі – це люди, які просто виходять на воду, відпочивають з задоволенням, але як такову роботу вони майже не роблять. Так, вітаю. Люди, які думають, що це відпочинок, а не робота, можуть прийти працювати. Є вільні міста? Є вільні місця, місць вистачає і спробувати себе у цій професії. Так. У 2024 році відділ оперативного реагування працював по території України згідно наказів Держрибагентства. В цьому році їх було 9 наказів. Накази нам видаються на 30 днів. 30 днів ми... Тобто весь час майже ви проводите на воді? Ну, майже так. За інформацією, яка надходить на гарячу лінію, за інформацією від громадськості. В цьому році в рибоохоронних рейдах було залучено 3 головних державних інспектори відділу та 3 старших інспектора відділу оперативного реагування. Також до роботи долучались територіальні органи, співробітники правоохоронних органів. За результатами роботи було викрито 45 порушень на території України, з яких 17 протоколів про адміністративне правопорушення, 12 протоколів за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративне порушення, 3 протоколи складено за частиною 3 статті 85 та 2 протоколи складено за статтею 90 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це червона книжня. Також складено 28 актів виявлення та вилучення майна, власника якого не встановлено. За результатами роботи відділу органами Національної поліції, слідчими органами, було відкрито 7 кримінальних проваджень, збитки за якими загальна сума склала 14 мільйонів 564 тисячі 250 гривень. Ну, дуже велика сума. Так, сума немала. Можу сказати, що всі ці кримінальні провадження, які було викрито та відкрито у 2024 році, всі ще вони в стадії розслідування. А скажіть, будь ласка, а які регіони більш резонансні, скажімо так, де більш всього проходять затримання? Дані порушення були викриті в Хмельницькій, Полтавській, Чернівецькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Це Кам'янське водосховище, так? Кам'янське водосховище, Дністровське водосховище, Кременчуцьке водосховище. На жаль, браконьєри виходять на воду, але відчувають себе там уже дуже і дуже невпевнено, що ми вже з вами неодноразово бачили. Спілкуючись з місцевим населенням, все ж таки вони підкреслюють, що на воді стає браконьєрів менше. Вони вже не настільки легко відчувають себе і ходять, виловлюють рибу, здають. Тобто я так рахую, що тут має значення і не тільки контроль вилову, навіть браконьєрського, а ринки збуту. Дивіться, оці порушення виявлені в даних областях не тому, що ця область, в ній якось не так працює рибоохоронний патруль. Саме велике водосховище. Саме велике водосховище, по-перше. По-друге, це області, які далеко від кордону. Зараз, чим ближче до кордону, тим більше служб на воді. Так. Прикордонники, поліція, водна поліція. А це центральна і західна Україна, там, де комендантської години як такової немає. Так. Люди можуть спокійно переміщатися. Припустимо, взяти Київське водосховище, Верхів'я. Шансів там немає. Там шансів немає. Там є браконьєри, які можуть десь якось проскользнути. Але це дуже важко. В цих областях це трошки легше. Дуже чудово. Нагадаю, що дуже скоро стартане нерестова заборона
Ну і всі наші рибоохоронні патрулі будуть майже весь час проводити саме на водоймах для того, щоб зберегти водні біоресурси. Ну, а то, що стосується червонокнижної риби, ми знаємо, на жаль, єдиний державний рибоводний завод, форелевий завод – це Лопушно. В цьому році попрацював дуже потужно. Випущено майже 240 тисяч екземплярів струмкової форелі. Вперше було випущено 8 тисяч харіуса, позапланово, до речі, і 4 тисячі лосося дунайського. Така програма. Я так рахую, що не дивлячись на те, що струмкова форель – це риба, яка їй певні треба умови бути. Не повинна бути теплої води, такої, як була в цьому році, але завод справився і виконав держзамовлення. В наступному році що на нас чекає ще в цьому плані? Ну, як мінімум, продовження цієї роботи на тих рівнях показників, які були в 2024 році, як мінімум. Я ще хочу зазначити, що потужності самого заводу Лопушне, проектні потужності я маю на увазі, вони трошки менші, ніж та кількість, яка була випущена з рибкового матеріалу в цьому році. І незважаючи на занадто складну ситуацію щодо електропостачання, яке використовується і для охолодження, і для забезпечення киснем, даних видів риб справився наш завод із поставленими задачами і виконав. В майбутньому є в перспективі заселення інших, скажімо так, водних об'єктів, тому що ці водні об'єкти зариблюються цим матеріалом відповідно до розроблених науково-біологічних обґрунтувань. І зараз таке завдання у Держрибагентства щодо розробки нових місць вселення, тобто визначення нових місць, можливих для вселення. Тобто вселяти не тільки в певні водойми, які станом на сьогоднішній день найкраще підходять для вселення і відповідають всім вимогам і мають всі умови для того, щоб туди вселювати. А даємо чи висловлюємо своє прохання і науці, щоб вони знаходили нові місця в інших областях. Тобто, наприклад, у нас по Львівській області потрібно провести дослідження для того, щоб визначити, куди ще ми можемо вселяти, крім тих 4 локацій, які були задіяні станом на сьогоднішній день. Ну і як результат цих, скажімо так, досліджень будемо проводити програми і затверджувати програми щодо контролю якості і ефективності вселення даних водних біоресурсів, щоб ми розуміли, наскільки ми, скажімо так, своєю роботою піднімаємо кількість цієї риби в даних водоймах і для того, щоб розрахувати ефективність. Ну, скажімо, ми були на зарибленні саме струмковою форелью і харіусом. В водоймах ми вже бачили не тільки мальків, яких ми випускали, а вже і доволі товарні, скажімо, особи струмкової форелі, друзі. Тобто, дійсно, програма працює, і програма працює не на словах, а на ділі. Ну, а наприкінці нашої передачі, я думаю, що ми подякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати. Перемога все одно буде за нами. Нагадую, стартує скоро нерестова заборона. Пан Микола своїми співробітниками буде дуже прискіпливо придивлятись до тих, хто знаходиться на водоймі, а на водоймі в цей час заборонено знаходження взагалі. І так разом ми, друзі, зможемо дійсно підняти щільність наших водних біоресурсів в водоймах України, неньки України.
Так, і користуючись нагодою, хочу привітати всіх з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Побажати всім в першу чергу міцного здоров'я, удачі, затишку і тепла у ваших домівках, стабільності і процвітання. Хай прийдешній рік принесе всім рибалкам, як любителям, так і всім суб'єктам господарювання, які здійснюють рибогосподарську діяльність, щедрих уловів та визначних трофеїв. Кожному з вас хай принесе нові події, наш рік, нові успіхи і нові посмішки від тієї роботи і тим дозволом, яким ви займаєтесь. Тому ж всім мирного неба в першу чергу і дякуємо також Збройним силам за це. Дякую за таку змістовну і цікаву співбесіду. До нових зустрічей. Всіх з наступаючим Новим роком. Слава Україні! Героям слава! Дякую.